Майстриня Олена Бібік принесла на благодійний розпродаж новорічні іграшки. Жінка зробила їх власноруч. Іграшки ручної роботи, якраз новорічна тематика, щоб трошки підняти собі настрій, створити атмосферу свята в домі і таким чином допомогти. Це вручну гачком, гачок, нитка і гарний настрій. Тернополянка Зоряна Андрійчук третій раз бере участь у благодійному розпродажі. Її донька Кароліна грає в гру з відвідувачами ярмарку. Вона вивчила всі країни по прапорах і їх столиці. І ми маємо таку гру про країни і граємо з учасниками. Загалом всім дуже цікаво, тому що мало хто знає країни по прапорах. І майже ніхто не напевно, ніхто не вигравав Кароліни. І таким чином ми придумали правила, що якщо хто програє, той донатить на ЗСУ. Організувала благодійний ярмарок фотографиня Надія Ротман. Каже, в асортименті речі ручної роботи, новорічні іграшки, різдвяні аксесуари, випічка. Я зазвичай за тиждень до початку заходу роблю анонс, що так і так от має бути різдвяна барахолка, хто бажає взяти участь. І люди, які вже не раз от влітку брали участь, самі мені пишуть, що добрий день, хочемо долучитися. Фактично ці учасники, вони всі були і попередні рази. Тобто ми вже от прямо як одна сім'я, вже всі один одного знаємо, хто що робить, хто що продає, і це класно. Надія Ротман каже, на ярмарку зібрали 8 тисяч гривень. Виручені кошти підуть на придбання лазерного далекомірника для Збройних сил України. Ми прийшли на цей ярмарок, щоб придбати речі, і щоб ці кошти пішли на Збройні сили України. Я намагаюся підтримувати теж своїми силами, я займаюся насправді гуманітарною діяльністю, тобто намагаюся зі свого боку також підтримувати нашу країну, наскільки можу, і, можливо, сьогодні також долучусь фінансово. Речі, які залишаються після розпродажу, організатори передають переселенцям та малозабезпеченим людям. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне, новини, Тернопіль.